Ува. Сьогодні вишикувалися спортсмени, звільняти медалі. Розминка закінчилася. На татамі 5 будуть боротися в ігровій категорії 66. Вітаю всіх вболівальників, учасників та суддів. Другий день чемпіонату України дзюдо. Будуть змагатися юнаки та дівчата віком до 15 років. Стоячи, всі прийоми дозволені, а в партері гімназії дозволені тільки утримання. Кімоно має бути стандарт по розміру. Якщо вийде учасник, підготовлений, він знімається сутички, що на протязі 30 секунд він не поміняє. Це увага для представників. Ви знаєте, допомоги згідно їх має переводити спортсменів на сутички. Увага! На татамі 5 будуть боротися в гарній категорії. 66 кілограм хлопці, 35 кілограм хлопці, дівчата 36 кілограм, 57 кілограм, 63, понад 63 кілограм. На татамі 2 приготуватися вагова категорія до 50 кілограмів. Хлопці, Крупник Андрій, Мороян Едуард. На татамі номер 1 будуть проводитися вагові категорії юнаки 60 кілограм та 42, а також дівчата вагової категорії 48 кілограм. Приготуватися юнакам вагової категорії 60 кілограмів. На татамі 2 будуть виборюватися вагова категорія 50 кілограм, 52 кілограми і плюс 73 кілограми. Згідно порядку будуть боротися юнаки до 59 кілограмів, до 72 кілограмів та дівчата до 44 кілограмів. Рятуються на татамі номер 4, юнаки до 58 кілограмів. На татамі номер 3 будуть боротися в одній категорії 38 кілограмів юнаків, 46 категорії юнаків і 40 дівчат. На третьому пункті. На татамі 5 відмикається Медведєв Владислав Кіровоградська, Павленко Владислав Житомирський, на другому Кравцов Міщук. На татамі номер 3 приготувати вагові категорії 46 кілограмів юнаки. Тенівко, Київ, Царюк, Вінницька. За ними приготувалися Шамко, Вінницька, Комчар, Чернігівська. Четвертое татами.
На четвертому татамі приготуватися вагова категорія до 60 кілограмів. Юнаки. Засуха Дмитро Київська, Тосіч Владислав Чернігівська. Приготуватися. Уважився Артем Харківська, Заболотний Сергій Полтавський. На татамі номер один приготуватися юнакам вагової категорії 46 кг. На татамі номер один будуть боротися юнаки 46 і 42 кг, а також дівчата 48 кг. Приготуватися юнакам вагової категорії 46 кг. І гідко Царюк. Час пішов. Харківська
Тамусяк, Миколай, Хмельницький. Приготуватися, татамі номер один. Разкін, Одеса, Сидор, Хмельницький. Клопотенко любит.
Вівчат Клопенко. На четвертому этапе перемив Заболотов Сергій Богданович. Перемогу отримав Шумовська. На четвертому этапе запрошується Маркечко Дмитрія, Маркечко Тарусек, Ніколай Мельницький. А приготуватися. Дерев. Дезіряки Владислав Добрицький. Перемогу отримав Віцюк Юрій. Запрошується Штефанеса Давид, Дніпропетровськ, Лукіна Максим Миколаїв. Приготуватися Лазарєв Данило Київ, Міняйло Єгор Донецьк. Чорбацька, Айдинок, Харківська.
Сьогодні ми дотягли перед ним лідерів. Сьогодні дотягли запрошується Весібовський Владислав Соскар, Бірбот Олександр Чернівець. Та приготуватися. Перекутав Богдан Київська, Зерка Дмитро Миколаївська. І гідко до бою підготуватися до питання. На татамі 2 перемогу отримав Лазаря Данила Києва. Запрошується ткач Ярослав Дніпропетровський, Карляков Борис Харків. Приготуватися Мірошниченка Микита Запоріжжя, Фундовський Антон Київська область. На татамі 5 переміг Каліта Данілів Харківська.
запрошуємо на татамі. На татамі номер один перемога Києва і гідно. Київ. Запрошується на татамі номер один Рябинін Харків, Зима Черкаси. Приготуватися Білецький Дніпропетровський. Звездецький Василь, Чернівіцька, Батюшин, Денис Миколаївська. Як приготуватися? Лапос Сергій Дніпропетровська, Решет Микита Сумська. Секунда, будь ласка, сядьте. Перемогу отримав Нечепурук, Полинська. На татамі запрошується Чорний Дніпропетровська, Петрівчанський, Поденська. За ними приготуватися. Удод, Запорізька, Кошкарьовська. Наступного додамі переміг Лисівка Дмитро Миколаївський. На татамі два переміг Борис Бурляков Харків. І запрошується Мірошніченко Микита Запоріжжя, Фондовський Антон, Київська область. Приготуватися Скрипуляк Денис Черниці, Ползунов Микола Рівно. Щодо додамі приготуватися Юнін Максим Харківська, Євгеній Максим Дубінська. На Далтайі 5-6-5 переміг Батіщин Денис Миколаївський. Запрошується Лапос Сергій Дніпропетровський, Рижик Микита Сумська. І приготуватися Бондаренко Риман. Час. Переміг фундовний бутон
Крикуляк, Чернівецька, Ползунов, Рівненська області запрошуються на татамі 2. Приготуватися. Радкевич Олександр, Київ, Гаврило Глуєго, Донецьк. Учасник, вийдіть, будь ласка, за згодом. Учасник, вийдіть, приготуватися за згодом. Thank you.
перемогу отримав Антон Запорізький. Подготовлення перемогу отримав Кульша і Гладиська. На питання 4 перемів засуха Петро. На питання 4 Петрошу. На Наталі 5 запрошується Вишнєєва Олександр Кіровоградська, Хмисна Денис Київська. Приготуватися Городницький. Шкромида. На четверта Тетяна запрошується Злачевський Михайло Дніпро, Рижов Сергій Вінська. На приготуватися Заболотин Сергій Молдавська, Лента Михайло Київ. На татами 2 победу отримав Радкевич. Запрошується Хаменко Олександр Заборіжська, Тетін Гордіїв Харківська. Приготуватися Володкевич Константин Київ, Сафарян Артур Київська область. Татамі номер 1 перемогу отримав Зайченко. Судді, подивіться сюди. Thank you.
перемогу для науменко Олександр Заболіска. Переніс вниз Денис Київський. Запрошується Бородкевич Київ, Сафаря Київська область. Приготуватися Сінчук Артем Чернівецька, Воробйова Глен Полтавська. Точніше, запрошується Гордицький Ігор Петровський, Шкалида Артур Івано-Франківська. Готується Яткін Артур, Шпєта Ілля. Запрошується Бочкарьов і пропонує.
главного. Пожалуйста, оставите на лыне. Подведите к заглавному. Викликається Сенчук Артем Чернівецька, Воробйова Полтавська. Приготуватися Новохатський Максим Київ, Чолос Олександр Закарпаття.
А тата ім'я Таринів Шкепо ім'я Київський. Шкепо ім'я. На камі номер один. Перемогу отримав Полоній. Запоріжжя. Запрошується на камі номер один. Ковбасюк. І головатий Черкаси. Приготуватися. Крапчук Погильник. А тата Данила запрошується Шумський Микита Одеська, Коробейникова Богдан Краківська. І приготуватися Цисар Богдан Хмельницька, Харванова Олена Миколаївська. На татамі номер один перемогу отримав Ковбасюк Київ. Запрошується на татамі номер один Крапчук Данило. Дніпропетровський Могильний Давид Львів. Приготуватися Коваленко Іванець. На четвертому татамі Середин Мандичка Зеніта Харкова. На татамі два перемогу здобув Сенчук Артем Чернівецький. На татамі два викликаються Новохатський Максим Київ, Чолос Олександра Закарпатська. І приготуватись Мізюкін Павло Дніпропетровська, Рубловський Максим Житомирський. Там чотири запрошуються. Дніпропетровська. Володимир Борис Волинська, за ними готуються Кузіряки Владислав Запорізька, Ковсин Олег Дівінська. На татамі номер три запрошується Штойлік Запорізька, Єшенська, Закарпаття. Станьте, будь ласка, з татамі. Учасники!